Друзі, давайте поговоримо про вік, який ви боїтеся вказувати у своїх резюме. Вік – це не страшно, і це ілюзія, ці ваші страхи, ваші власні особисті страхи про те, що людей за 40, за 45 вже не беруть на роботу або відмовляють з віку. Це не так. Зрозумійте, що ваш вік – це ваш життєвий досвід, досвід часто. Це великий-великий плюс до професійного досвіду. А страх ваш базується на тому, що ви просто не знаєте, як покласти у вашу річ ваші досягнення у вашому професійному та життєвому досвіді. Тому все дуже просто. Ви просто маєте вміти покласти свої компетенції до резюме. А для того, щоб це зробити, вам треба просто навчитися це робити. Ви вже все знаєте, окрім того, що це треба вміти покласти до резюме та розказати потім словами. Тобто страх просто лікується знаннями. Пізнаєте себе, зможете про це написати, зможете про це проговорити. Для цього ви можете скористатися чек-лістом пізнання себе, який запросите і я вам відправлю, або свот-аналізом себе як особистості та професіонала. Запитайте.